Словниковий диктант 1. Уважно прослухай слова, запиши їх і поділи на склади. Розпочинаємо. Прутка. Прутка. Смак. Смак. Рукавичка. Рукавичка. Колос. Колос. Подарунок. Подарунок. Крючок. Крючок. Професія. Професія. Борошно. Борошно. Камінь. Камінь. Дружина. Дружина. Вальс. Вальс. Комірка. Комірка. Балакучий. Балакучий. Перевіримо диктант. Нагадую, що слова треба було поділити на склади. Прутка. Смак. Рукавичка. Колос. Подарунок. Крючок. Професія. Борошно. Камінь. Дружина. Вальс. Комірка. Балакучий.